Я знаю, що декілька років назад по системі хитрик це УЄФА, УАФ і Рівненська асоціація було домовлено, і навіть були зачислені кошти для будівництва 100/70 штучного покриття. Сучасного. В'ячеслав Шевчук – колишній футболіст, екс-капітан збірної України, володар Кубку УЄФА та в минулому тренер. Останні декілька років В'ячеслав обіймав керівні посади у Рівненському Вересі, а зараз претендує на посаду голови Рівненської обласної асоціації футболу. Зустріч В'ячеслав Шевчук запропонував організувати на місці запасного поля стадіону «Авангард», де колись мали побудувати новий стадіон зі штучним покриттям. Але, на жаль, ми сьогодні бачимо, що тут немає доступу зовсім, ну, є доступ, ми можемо прийти, але немає доступу, щоб грати в футбол. То знаєте, от я балотуюся, моя ціль, я балотуюся на голову Асоціації рівненського футболу. Перш за все, моя ціль, щоб тут був майданчик, щоб тут могли грати, була доступність грати в футбол, як для дітей, і для всіх дорослих, і аматорських. Про будівництво на цьому місці нового стадіону говорили ще з 2015 року. Лобіював це питання колишній голова Рівненської асоціації футболу Олексій Хахльов, який після 8 років очолювання рівненського футболу подав у відставку за власним бажанням. Найважливішим показником зрілості та відповідальності вважаю змінюваність влади. Мене було обрано в 2015 тому році. За час своєї роботи разом з командою нам вдалося зробити футбол на Рівненщині популярним та суб'єктним. Стратегічні завдання, які були задекларовані на початку, виконано. А вже за майже 2 місяці, 8 грудня, відбудеться конференція Рівненської обласної асоціації футболу. Одним із питань є обрання нового голови. На цю посаду претендують 3, і один з них – Шевчук. Він розповів, що хотів би змінити. Зараз, наприклад, я бачу, якщо взяти там обласний наш футбол, да, на даний момент я бачу, що немає команди, яка грає на чемпіонат України від Рівненщини. Наприклад, я бачу, що районний футбол краще організаційно зараз збудований, ніж обласний, наприклад. Хотілося б покращити і збільшити проведення дитячих юнацьких турнірів. І саме головне, щоб для цього, щоб підвищити рівень футболу, щоб була зацікавленість до футболу. Зараз же виконуючим обов'язки голови РАВ замість Олексія Хахльова є його заступник та виконавчий директор асоціації футболу Олег Кучер. У минулому також немало відомий футболіст, а згодом мав і тренерський досвід. Він теж є одним із 3 кандидатів на посаду голови Рівненської обласної асоціації футболу. Знаю, можу і хочу попрацювати на цій посаді самостійно, керівником, тому що рівненський футбол мені дуже важливий, дуже близький. Стараюся в усіх куточках бувати там по можливості Рівненської області. З усіма спілкуюсь, з усіма чую їхні питання, чую їхні проблеми. Дуже важливо розвивати дитячо-юнацький футбол, дівочий футбол. Це основне, це пріоритет. Будучи до цього на керівній посаді в РУАФ, Олег Кучер звертає увагу і на недопрацювання, і планує їх виправляти. Недопрацювання обласної асоціації є, звичайно. Ну, мені це дуже боляче, що ми за програмою «Хітрик» не збудували штучне поле біля стадіону «Авангард», про яке йшлася мова. Ну, на жаль, займався цим питанням Олексій Володимирович. Нюансів там я не знаю, але футбол має жити в кожному куточку Рівненської області. Всі поля мають функціонувати, будь-яких розмірів футбольні поля. Тому що дуже багато зараз футбольних майданчиків, футбольних полів можуть потрапити під різні забудови. Ну, це от як майбутнього керівника мене дуже турбує. Ну і третій кандидат на посаду голови РУАФ – це Ярослав Коломис, який очолює Рівненську районну асоціацію футболу. В той же час Ярослав має чимало питань до нинішнього керівництва РУАФ, називає їхню роботу незадовільною. Є претензії до людини, яка сьогодні сіла в федерації, думає, що вона закрита кимось кулуарно і десь зверху. І ми навіть питаємо питання, так як по статуту ми повинні отримати повну інформацію, коли проведений виконком Рівненської асоціації, які питання виносились, то в нас за 7 років, в нас є там 2-3 на сайті, є все закрито, чи воно проводилось, чи не проводилось. І людина сам собі призначає заробітну плату, сам розподіляє м'ячі, сам пише листи на Київ. Ну, я вважаю, що така самовпевненість одної особи у вигляді Кучера Олега Миколаївича, я думаю, що повинна
обговорюватись на конференції. Відтак, на думку Ярослава Коломиса, потрібно змінити склад керівництва Рівненської обласної асоціації футболу, а також працювати над іміджем. Є багато скарг, як від болівальників, від представників клубів, що все стоїть, приміщення чомусь більше закрите, і взяти якісь документи в асоціації дуже складно. І ми стабілізували наші змагання в Рівненському районі. Вони на протязі великого часу проводяться. І навіть ми так спілкуємося, деякі команди кажуть, що якщо взяти економічну сторону, то краще грати в районі, тому що організація змагань краще. Менше переносів, дотримання календаря. Ну, я кажу, основно це, мабуть, витрати на спортивну складову, на транспортні послуги. Хто ж з трьох претендентів очолить рівненський футбол, ймовірно, буде відомо 8 грудня. В той же час в футбольних кулуарах вже говорять, що відомо, хто буде новим головою РОАФ. Перед матчем Верес-Зоря Хакльов розмовляв з Надєєм і сказав, що я знаю, що Шевчук іде. Скажи, що в нього нічого не вийде, ми вирішили питання. Я через 5 хвилин президенту сказав, окей, я пишу заяву в уход з Вереса, я йду на вибори. Про те, що вже відомо до голосування, хто очолить асоціацію, чули й інші два кандидати. Разом з тим, Олег Кучер, як виконуючий обов'язки голови РАФ, розповів, що на конференції 8 грудня буде голосування і усе вирішуватимуть делегати. Від колективних членів 22, від 17 постійних і 5 асоційованих, є документи про обрання делегатів. Відповідно, 17 постійні мають по 2 делегати, делегувати на конференцію – це 34 делегати, і асоційованих 5 по 1 – це 5. Значить, 34 плюс 5 – 39 обраних делегатів. Та навіть за таких умов голосування вже відомо імовірного лідера. Ярослава Дмитровича Коломиса, його висунули кандидатуру, 2 постійних члени. Це Рівненська районна федерація і Демидівська районна федерація. В'ячеслава Анатолійовича Шевчука висунула Острозька міська федерація. І мене висунули 8 постійних членів. Хто ж стане новим головою Рівненської обласної асоціації футболу, буде відомо вже за тиждень, 8 грудня. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.